Всім привіт, друзі! Це шоу-бісики. Я Марина Данилюк Єрмолаєва, і ніщо не зупинить препарацію тієї жаби, час якої настав. Чорний рот колишньої заступниці двох міністрів оборони Андрія Тарана і Олексія Резнікова, а саме Ганни Маляр, видав те, що насправді зе-влада в особі Зеленського та Єрмака, найвидатнішої людини України за версією журналу «Тайм», думають про мобілізованих, про українців і загалом про українську армію. Так. Що саме влада Зеленського думає про тих українських громадян, які, наче атланти, тримають незалежність на своїх плечах, поки дехто пакує свої рахунки біткоїнами. Ніщо не віщувало біди, але Ганна Маляр вирішила сходити на політичне ток-шоу на телеканал «Суспільне» і видала дуже цікаві речі. Вона заявила, що демобілізація тим людям, які вже кілька років регулярно перебувають у окопах із зміями, мишами і неподалік із російськими трупами, то їм демобілізація не світить. Що стосується демобілізації, я просто одну фразу вам скажу, що якщо її провести в тих умовах і загрозах, які існують зараз, ми просто не зможемо відновити ту боєздатність, яка є станом на зараз. Тобто ми просто знижимо боєздатність. В таких умовах її знижувати не можна. От і вся історія. Це нам розповідає колишня заступниця двох міністрів оборони, які мали добре готувати і питання мобілізації, і демобілізації, і загалом Україну до повномасштабного вторгнення. Потім це ток-шоу кудись пішло не туди і переросло воно в хамство стосовно народної депутатки фракції «Голос» Інни Совсун. Чому це важливо? Тому що чоловік пані Інни, він працює як польовий хірург, безпосередньо на передовій. А от де знаходиться чоловік Ганни Маляр, достеменно невідомо. Неможливо навіть знайти якусь його більш притомну фотку в інтернеті, ніж фотографію кількарічної давнини, розмитої якості, тобто де перебуває пан Маляр, достеменно невідомо. Але давайте закцентуємо нашу увагу на цьому срачику. Мій чоловік пішов на фронт 24 лютого 22-го року, і він досі там. І ми воюємо за його рахунок. Він коли йшов? Він же знав норму Конституції, що він демобілізація знав, що він, неможлива він знав, завчасно він іде до завершення країну, воєнного що... стану. Знаєте, що саме страшне у цих словах Ганни Маляр? Оці її заяви, що ну ви ж читали Конституцію, хіба ваш чоловік не почитав належним чином Конституцію? Пані Ганно, я буду завершувати. А як ви з Конституцією це суміщаєте? Він ну, є чітка норма. Захищати країну. Але воює і знав, не що він, демобілізувати не може, ті... поки пані воєнний Ганно, стан триває. Ні, ви не будете мене перебувати. Ну, всі це знали, пані бо це Ганно, в Конституції ні. написано. Ні. В Конституції також написано, що у всіх є рівні права і обов'язки. Але всі знали, що їх і не демобілізують. А тепер уявіть, що перед Ганною Маляр таке питання їй би задала не народна депутатка, не політикиня з досвідом, яка мала медійну впізнаваність ще до того, коли пішла у Верховну Раду, а, наприклад, якась проста жінка, багатодітна матір, дружина мобілізованого комбайнера із якогось села на Черкащині. До завершення з повагою до дружини зараз військовослужбовця. Дайте їй сказати свою думку. Ну, ми це ж зараз... не чула. Ні, ви мені не даєте чула, договор. Не даєте договор. Але на вимогу іншої депутатки проявляти хоч якусь повагу до дружини мобілізованого, Ганна Маляр просто посміхається. Пані, ну, будь ласка. Я хочу сказати про те, що коли люди пішли 24 лютого, то їм треба не закидати тим, що вони не дочитали щось в Конституції, а подякувати. Абсолютно. І подякувати їхнім родинам, які їх чекають більше як 2 роки. А не закидати тим, що вони щось не дочитали. Ні, ніякого закиду немає. Я з вами зараз... народним депутатом Пані, давайте говорю. От цей момент дуже цікавий, тому що тут Ганна Маляр хотіла так загадково посміхнутися, як Монна Ліза, але вийшло десь так, як у Джокера. Для перша ознака поваги – це не перебивати. Я вас ні разу не перебила, хоча декілька разів дуже хотіла. Так весело обговорювати таке дуже тригерне питання мобілізації в ефірі Суспільного. Так ось, коли він йшов захищати країну, він йшов, тому що це треба було робити. Так само, як пішли сотні тисяч інших людей. Зараз вони 2 роки у війську. А в нього була вони... ротація Пані за Ганна. Ці 2 роки? Пані Ганна, чому попереднє керівництво військове не зробило ротацію? Давайте, він не відпочив. Давайте ми дамо договорити.
а потім відповім. Ротація – це не рішення. А хочу нагадати, що минула влада, яка не зробила ротацію, це та ж сама Ганна Маляр. Тому що Ганна Маляр у нас була заступницею міністра оборони при двох міністрах оборони. І в тому числі при Олексієві Резнікову, коли вже була повномасштабна війна. А він у відпустці був за 2 роки? Пані Ганно, давайте, правда, пані Інна закінчить своє речення, потім я дам вам слово, і ви будете ставити оточуючі питання. Все правду кажуть, люди дійсно 2 роки були без відпочинку і ротації. Знаєте, це порушення їхніх прав це було. Це чудовищно, що в нас зараз військовослужбовців роблять винними, що вони не дочитали Конституцію. Ні, вони пані Інна, забезпечили ротацію і відпочинок. Ви просто поводитесь по-хамськи, пані Ганна, вибачте, будь ласка. Їм не забезпечили, я перепрошую. Пані Ганна, можете, будь ласка, зараз, давайте всі нас заспокоїмося. Дайте моїй колезі сказати її позицію. А тепер дуже важливий момент. Я упевнена, що чоловік Інни Совсун читав Конституцію, тому що він є не лише лікарем, який пішов під мобілізацію, а і депутатом місцевої ради. Тому він апріорі читав Конституцію. І, можливо, краще, ніж сама Ганна Маляр. Таких історій, мабуть, і це дуже багато. Обличчя влади нинішньої. Яка влада. Влада. Да, вже 7 місяців, я не маю відношення до влади так ніякого. Так ви комунікували з суспільством. Знаєте, після того, коли Ганна Маляр довела до сліз народну депутатку, я цілком розумію, що численні історії про те, як та ж сама Ганна Маляр хамила іншим військовим, їхнім родинам, родинам військовополонених, вони абсолютно об'єктивні і можна лише поспівчувати тим людям, які опинилися в силу різних обставин перед цією мадмуазель. Ну а тепер давайте проаналізуємо, як такий цінний кадр, як Ганна Маляр, опинилася в команді президента. Тому дівчинку в цьому випадку буду захищати. Звідки взялося це молоде дарування і чому воно настільки пихате? Ганна Маляр та її стрімке сходження на політичний олімп – це відповідальність традиційних медіа старого зразка. Ну, знаєте, коли у нас все було «какая там разниця», «любой бомж із вулиці може стати політичним експертом». Власне, оця теорія, що будь-хто може керувати державою, будь-яка доярка може круто керувати саме державою Україна і подарувала нам плеяду нових політиків від Володимира Зеленського до Ірини Верещук до Колі Тищенка і Ганни Маляр. Бо ж вийшло так, що дурнуваті, абсолютно дебільні всі ці розважальні шоу стали таким соціальним ліфтом для отаких всіх названих мною персонажів і не тільки. Адже в той момент, коли Коля Тищенко, нині теж успішний багатий депутат, чистив своїми руками унітази в одному телевізійному ток-шоу, Володимир Олександрович розповідав на широкий загал про Україну-проститутку, Ганна Маляр у нас була експертом дуже цікавих шоу, які називалися «Говорить Україна» і «Битва екстрасенсів». Це були дуже хайпові такі телепроекти, де, наприклад, тематика була така. Все село здає аналіз ДНК, щоб дізнатися, хто ж насправді засадив дитинку світі. Особливо Ганя Маляр сяяла в тих програмах, де треба було розібрати побутову таку мокруху. І чим більш жорстко, тим краще. Я хочу сказати, що вбивства на замовлення в Україні, звісно, вчиняються, але вкрай рідко. Це одиничні випадки. Як можна було не помітити такого розумного і привабливого експерта? Інтрига в цих програмах була дуже часто просто ух і ах. Наприклад, от покажу один епізод з одної програми, де ціла студія людей з'ясовувала, хто ж грохнув жінку на Полтавщині. Її чинний чоловік чи інші чоловіки, з якими у неї була симпатія. Тобто, виходить, що значить, вже закопане, вона ще була жива. Яка інтрига у цьому телевізійному шоу? Ну, це повинна експертиза показати, так сложно відповідати, але теоретично, чоловік, у нього ж практики не було, він вполне мог закапувати чоловіка, який не живий, але якісь залишилися ще признаки. Тут Ганна Маляр ще молода, сповнена сил і коментує, як правильно треба закопувати людину. Там, може, серце билось, може, що там мозк ведь работает, може, работать дольше серце. Ну, це експертиза должна. От так.
Користуйтеся лайфхаками, якщо знадобиться в житті. Далі від цих розважальних телевізійних шоу із таким запахом макрухи Ганна Маляр переповзла на телевізійний канал «Інтер», де вже почала практикувати роль політичного експерта і, наприклад, коментувала справи Євромайдану. Ну, справді, ну яка різниця? Ти коментуєш якусь там побутову макруху на Полтавщині, а потім коментуєш дуже важливу справу Євромайдану. Юрист, який займається кримінальними справами, добре знає, щодня, що минає після вбивств, зникають докази, їх зачищають, і більше того, зникає пам'ять людей про події, які трапилися. Це був фаховий коментар про Євромайдан. І тому все, що зараз відбувається, воно в будь-якому разі грає на користь підозрюваних. І мені не зрозуміло, чому за 3 роки Янукович лише свідок по цій справі. Справді, а чому ж, цікаво, кандидатка юридичних наук ніяким чином не допомогла це з'ясувати у постмайданній Україні. Ну а після такої появи на телевізійному каналі «Інтер» Ганна Маляр отримала прямий шлях на тоді дуже популярний телевізійний канал «Прямий». Там у неї навіть була своя авторська програма. Доброго вечора, я Анна Маляр, кримінолог, і якщо ви бачите мене на екрані, це означає, що ми будемо говорити про злочини та злочинців. Якщо ви бачите мене, тобто Ганну Маляр на екрані, це означає, що політика прямого каналу була вкрай жахлива, і, на жаль, вони дуже часто породжували крінжатину. Від Пальчевського до Ганни Маляр. Ну а трішки пізніше у нас трапилися вибори, навіть ціла серія виборів, і партія «Слуга народу» не приховувала те, що вони шукали у свої списки розкручені мордяки. Мордяки мали бути свіжі, не заплямовані політикою, і Ганна Маляр, як такий популярний експерт-блогер, телеведуща, це було саме те, що шукали якраз таки керівники передвиборчого штабу партії «Слуга народу». Так, наприклад, депутатом, тому що він був розкручений блогер, медійне лицо, став Олександр Дубінський, якого тепер звинувачують у тому, що він був колаборантом і державним зрадником. Ну, а тепер давайте повернемося до нинішнього скандалу із мобілізацією і Ганною Маляр. Після того, коли Ганні Маляр добряче так присунули гумових виробів у коментарях, в різних її соціальних мережах, вона написала щось подібне до вибачення і сказала, що вона насправді не мала жодного морального права отаке коментувати. Але, знаєте, як буває дуже часто, питань до цієї стратегічної комунікаційниці стало лише більше. Найперше – це її статус. Тому що достеменно невідомо, чим зараз займається Ганна Маляр. На пряме питання одного із дописувачів вона сказала, що «Я насправді ніяким чином зараз не дотична до будь-яких органів державної влади і не працюю в жодній державній установі». Ганна Маляр пише «Займаюсь розвитком проєктів, які поширюють інформацію про нашу війну в західних країнах». Без підтримки держави. Ну, а далі з'ясовується, що ця безробітня волонтерка не така вже і бідося. Виявляється, у 2023 році вона працювала на одному із оборонних підприємств, яке займається у нас виробництвом зброї і боєприпасів. Це знайшли журналісти видання «Слідство Інфо» і от що вони пишуть у своєму матеріалі. Журналісти «Слідства Інфо» зателефонували Ганні Маляр, аби запитати, яку посаду вона там обіймала і чому в компанії так сильно виріс дохід того ж року, тобто коли вона там почала працювати. «Я там більше не працюю, це було 3 місяці до Нового року. Мене запросив Олександр Носов, я там налагоджувала юридичний відділ», – прокоментувала Ганна Маляр. Так би мовити, зістрибнула із прямої відповіді. Тому що всі ми розуміємо, що так просто у такі бізнеси за влади Зеленського Єрмака з вулиці не зайдеш. Ну а тепер давайте розберемося ще з творчим шляхом Ганни Маляр як державної службовиці. Ганна Маляр стала заступницею міністра оборони Андрія Тарана 4 серпня 2021 року. Там вона відповідала за комунікацію із суспільством щодо питання війни і можливого дипломатичного вирішення конфлікту на Донбасі. Тобто уявіть крінж ситуації. Уже в той
даний момент стало достеменно відомо, що над Україною згущуються хмари, і Російська Федерація дуже ретельно готується до повномасштабного вторгнення. А у нас за стратегічну комунікацію влади із суспільством з питання війни стала жінка із розважальних проєктів телеканалів Ріната Ахметова і Віктора Пінчука. Чому це важливо? Тому що уже в березні 2021 року була інформація від тодішнього генштабу, від тодішнього керівника головнокомандувача Збройних сил України Руслана Хомчака, що Російська Федерація стягує нові і нові сили до українських кордонів. А це насторожує. Відповідно, через те, що з такими радниками, комунікаційниками, міністрами і їхніми заступниками українське суспільство вступило у 24 лютого 2022 року абсолютно ні морально, ні фізично не готове до повномасштабної війни і дуже часто вигрібало на адреналіні і на почуттях патріотизму, воно пішло трохи не так, як мало. Чому так? Тому що, знову ж таки, у архівах інтернету можна знайти інформацію про те, як уже з квітня 2021 року, після цього самого звіту Хомчака перед Верховною Радою, Ллойд Остін телефонував неодноразово Андрію Тарану і попереджав про те, що Російська Федерація щось готує. І, відповідно, Україні треба активніше працювати із західними партнерами. Але лютий 2024 року наближався, і 20 лютого 2024 року Ганну Малєр, як заступницю міністра оборони, запросили в програму «Подробиці» на Інтері, щоб поговорити, що ж там насправді планує Російська Федерація. І там голос Міноборони запевнила, що росіяни просто нас провокують, що насправді все йде по плану, і ми просто за дипломатичне вирішення цього конфлікту. На окупованих територіях, непідконтрольних. Роз'ясніть, будь ласка, що це за сценарій з псевдоевакуації? До чого це йде? Досить непогане питання цього зашквареного ведучого, який тепер живе на державні бабки в єдиному телевізійному марафоні. А це традиційні методи Російської Федерації, це там створення фейків, залякування населення, яке знаходиться на тимчасово окупованій території, там сіяння паніки і нагнітання ситуації, нібито українські збройні сили збираються силоміць там повертати ці території. А що ж насправді? Що ж було насправді? Насправді потрібно сказати, що наша стратегія тільки мирний дипломатичний шлях. Як ми уже знаємо, станом на 20 лютого 2024 року вище політичне керівництво знало, що буде повномасштабне вторгнення, а от суспільству видавали отаке лайно. А далі було інтерв'ю Ганни Малєр, її давньому знайомому, ведучому тої самої програми «Говорить Україна», якого звати Олексій Суханов. І там Ганна Малєр зізнавалася, як вона сама провела світанок 24 лютого 2022 року. Бо чимось таким неочікуваним? До останнього була надія, що вдасться не допустити такого вторгнення повномасштабного. Тут Ганна Майер фактично повторює слова Андрія Єрмака, які він говорив Кирилу Буданову, що ну, може, якось обійдеться, може, якось воно саме розсмокчеться, може, ніхто й не нападе. Які той говорив керівнику ГУРМО якраз за півтори години до повномасштабного вторгнення. А на що сподівалася Ганна Малєр? І держава робила, да, всі ми робили все можливе для того, щоб цього не сталося. А для Ганни Малєр це все ж таки було неочікувано 24 лютого? Війна була в повітрі, просто неочікувано було, що це буде от в такому масштабі, що це буде Київ, і ракети по Києву, і що от саме так буде. І ця людина була заступником міністра оборони. До вам хтось подзвонив? Насправді я почула це від чоловіка. То він нас розбудив? Так, да, він розбудив. Ну, ми дуже пізно в той день лягали, так само, як зараз, на 3 години на сон. І зранку розбудив чоловік. Ну, так, це секунди, зараз можна договорити, насправді це секунди.
Ну, як всі кажуть, да? Вставай, війна почалась. Uh-huh. А якби не чоловік, то Ганна Маляр і не знала б, що почалась війна. А далі мені в цьому інтерв'ю дуже сподобалося той момент, коли Ганна Маляр каже: «І потім я пішла в чати, де сидять у нас там військові, які спілкувалися з керівництвом Міноборони, і побачила, що їх в чаті нема. І це ж стало мені дивно, а потім я зрозуміла, що військові були чимось зайняті». Так, військові були чимось зайняті війною. Утім, як показала практика і час, дуже швидко Ганна Маляр розібралася і буквально в перші дні повномасштабного вторгнення видала в ефір одну із чи не найбільш таких спекулятивних дез воєнного часу про російські ДРГ, які вже просто катаються по Києву, які вже понабирали там форми, перевдяглися, які вже вкрали техніку в українських військових. Але зараз вже можна говорити відверто, це були наші українські військові і, на жаль, їх в паніці постріляли самі українці. Аби не було спекуляцій, зацитую пост військовослужбовця і колись дуже крутого військового кореспондента Євгена Назаренка. Щодо Ганни Маляр. Згадується, як ще на посаді заступника міністра оборони, пані Ганна на початках повномасштабки активно ловила диверсантів. Ось на першому скріні йдеться про українську МТЛБ, яку пані Маляр видала за російських диверсантів. І непідготовлені бійці ТРО і ДФТГ радісно кинулись пиздувати у ту мотолигу з усіх стволів. Ну, бо диверсанти ж. На другому скріні сумнозвісний та трагічний розстріл строчниками 101-ї бригади бійців 72-ї бригади. Бо їх колону пані Маляр охрестила диверсантами. Купа наших пацанів тоді задвохсотили френдлі фаєром на Берестейці. Ще є кейс із швидкою, де Ганна Маляр також видала, що, значить, трохи не кадирівці, перевдягнені в нашу форму, рухаються Києвом. Зрештою, ТРО і ДФТГ на блокпостах лупили всі швидкі, які бачили. Кількість загиблих невідома, але це немало. Тут я хочу захистити тих людей, які були в ТРО і ДФТГ. Їх ніхто не готував, вони не знали, як відрізнити українську техніку і українського військового, особливо якщо він там суржиком розмовляв чи, можливо, там трохи російською мовою від ворожого диверсанта. Це все наслідки такої комунікаційної політики, стратегічної комунікаційниці, заступниця міністра оборони Ганни Маляр. Утім, знаєте, владу Зеленського абсолютно не цікавили регулярні скандали за участю Ганни Маляр. Їх не турбувало, що Ганна Маляр регулярно свариться із військовими кореспондентами і абсолютно адекватними ЗМІ, як українськими, так і закордонними. Це мерзость. Це реально мерзость. Знаєте, вікопомною є світлина із звільнення Херсону, де зібрався увесь політичний квіт нинішньої влади, але чомусь у цей тур, прес-тур, забули взяти основних журналістів. Ну, тому що, знаєте, як Ганна Маляр казала. Не було, нам самим заборонили туди йти, ми самі не могли туди потрапити. Але дуже добре, що у цьому прес-турі без журналістів знайшлося місце для самої Ганни Маляр, Андрія Єрмака і, наприклад, Валентіна Різніченка, який на той час переживав власний корупційний скандал зі своєю фітнес-тренеркою. Зацініть, як тут Ганна Маляр дивиться закохано на Єрмака. Десь так дивиться моя собака, коли просить дати їй шматочок сиру. Восени 2022 року журнал НВ помістив Ганну Маляр у список 25 видатних воєначальників нинішньої війни. І це було крінжово. Чому? Тому що серед цих 25 воєначальників дуже часто не знайшлося місця для тих реальних людей, із тих реальних наших легендарних бригад, які реально захищали українську незалежність і відбивали наші міста. Зате Ганна Маляр навіть у нас опинилася на обкладинці. Тож не дивно, що осяяна такими іміджевими і медійними успіхами, Ганна Маляр почала розповідати про літній контрнаступ 2023 року прямо із ранньої весни
того ж таки року. Що, мовляв, у нас все йде по плану, у нас є резерви і все буде класно. Ворога там зупинили, у нас ще основні події попереду і головний удар ще попереду. І дійсно частина резервів, ну це поетапні речі, да, частина резервів буде задіяна пізніше. Де ж ці резерви, питаємо ми до цього часу. І знаєте, лише потім із західних видань, із розсекречених, до речі, даних розвиток, із інтерв'ю самого Зеленського Саймону Шустеру, стане відомо, що взагалі-то для повномасштабного наступу у нас бракувало людей, засобів і ретельно пропрацьованого плану Б і С. Ну а ще, очевидно, варто було б в окремих місцях зайнятися оборонними спорудами. Тому що отакі появи і обіцянки Ганни Малєр, Михайла Подоляка та інших руців зеленої влади, вони створювали таке дуже оптимістичне враження в українців, що ось-ось і буде контрнаступ, і ми там за два тижні поїдемо в той Крим, Крим буде наш, ми от буде їхати попереду там 47-ма бригада і 80-та, а позаду ми на велосипедах і електричних самокатах будемо їхати на шашлики в Крим. Тож, знаєте, Ганна Малєр, можливо, дуже класний експерт у тих телевізійних шоу, де розповідають про крінжатину, про маргіналів, про виродків, але це вкрай поганий такий вибір на комунікаційника, коли мова йде про мільйони людей. Адже давайте згадаємо основні заяви Ганни Малєр. Наприклад, коли тільки почалося повномасштабне вторгнення, Ганна Малєр, як Ленін, просто рвалася на амбразуру, тобто в єдиний телевізійний марафон, і розповідала про те, що мобілізація – це класно. І агітувала українців дуже швидко мобілізуватися. Ми, враховуючи, що фронту 1800 кілометрів, що ворог практично з усіх боків, де тільки можливо, по кордону наступав, нам важливо мобілізувати якомога більшу кількість людей для того, щоб виконати оборонні завдання. І цю кількість людей встановлює Верховний Головнокомандувач, він ставить цю задачу перед Головнокомандувачем, і потім відбувається мобілізація. І тут дуже важливо зрозуміти, тому що у суспільства багато питань, а чому зараз мобілізовують людей, які займаються інтелектуальною працею, не вміють там умовно зброю в руках тримати. Тут варто зрозуміти одне, що задачі оборони держави потребують певну кількість людей, не всіх, але це кількість визначена, це державна таємниця, я не можу її розголошувати. І перепідготовка або навчити тримати зброю і навчити військово-облікові спеціальності, це не тривалий час, це від 5 до 15 днів. Тобто підготовка от за такий короткий термін. І тому зараз дійсно мобілізовують згідно цього плану українців, які можуть здійснювати оборонні задачі на фронтах, вони навчаються, ідуть туди захищати державу. Пані Ганно, маленьке уточнення, від 5 до 15 днів, ось щойно зазначили, це стосується і тих, хто взагалі не має жодного досвіду, не мав воєнної військової кафедри і не був у армії, так? Ну, ті, хто підлягають мобілізації, якщо їх мобілізовують, так. Цікаво, а Ганна Малєр за такий короткий термін могла б стати класним штурмовиком? Далі було інтерв'ю Ганни Малєр уже в листопаді 2023 року, де Ганна Малєр переконувала журналіста видання «Ліга» в тому, що вона не боїться озвучувати погані речі. Ну а далі видала спіч, що та, в Росії більші ресурси, але не все так однозначно. Я не боюсь говорити погані новини, я не боюсь говорити правду, бо багато хто боїться, думає, що з ним будуть асоціювати якісь погані речі. Цікаво, про кого це каже Ганна Малєр? Можливо, про Андрія Єрмака? Пошукую тільки щось позитивне і публічно заявляю тільки позитивно. Ну, ми ж всі дорослі і всі свідомо в цій країні залишились, да? Хто залишився. І ми повинні розуміти, що це довгий шлях. І на цьому шляху є якісь неприємні речі, які нам сумно усвідомлювати. Ну, скажімо, що у росіян просто фізично більше людей. Так, може, Ганні Малєр треба було це розповідати спочатку, а не дурити людей, що треба мобілізуватися і за 5-10 днів всіх всьому навчать. У нас менша армія, вона не буде більше. Да, в нас от є отака проблема, у нас менше зброї, і ми не повинні боятися про це говорити. А головне, що сказала в цьому інтерв'ю Ганна Малєр, що вона не розуміє, чому люди так бояться мобілізації. Ну, можливо, тому, що цю мобілізацію тривалий час коментували саме такі спеціалісти, як Ганна Малєр. Я відверто не розумію, чому для суспільства це така страшна тема мобілізація. Ну, війна взагалі страшна, і під час війни буде мобілізація. До речі, саме в той день Ганна Малєр переконувала, що ті чутки про конфлікт Залужного і Зеленського, і про те, що Банкова вже там вирішила якось покусати
колишнього головнокомандувача ЗСУ, це все російське ПСО. Зараз ми стали свідками чергової серії трагікомедії, яка називається «Конфлікт Зеленського та Залужного». От розкажіть, власне, як ви працювали з подібними вкидами і як ви зараз можете оцінювати антикризові комунікації в цьому плані нової команди міністра оборони? Так, зараз беремо на замітку антикризові комунікації від спеціаліста. А це стара історія, яку розкручували. Ну, за час моєї роботи ми фіксували 4 хвилі такої інформації, коли от активно ми бачили поширення, що цікаво, синхронно. Росіяни починають цю хвилю і підхоплює там частина нашої опозиції. От вони дуже люблять смакувати цю тему. Знаєте, дуже цікаво переглядати такі відео в нинішній час, з огляду, що все вже сталося, що Залужного таки звільнили, і виявилося, що це ніяке не російське ІПСО, а якраз таки проїзки врагов із Банкової. Тож, чим цікавий кейс Ганни Маляр саме зараз? Знаєте, за влада в особі Зеленського, Єрмака і 5-6 потужних менеджерів може переконувати українське суспільство через Телеграм, через єдиний телевізійний марафон про те, як їм болить Україна. Але насправді у мізках українців назавжди лишиться картина того, як Ганна Маляр розповідала про те, що люди, які пішли на війну 24 лютого, вони мали читати Конституцію. Хоча насправді, поки Ганна Маляр розбиралася із чатиком військовослужбовців і дивувалася, куди ж вони всі поділися, країна в той момент висіла просто таки на волосинці. І її незалежність, її суверенітет зберегли якраз ті добровольці, які пішли під військомати, не читаючи Конституцію. Так от тепер, замість того, щоб подякувати всім цим людям, держава в особі Ганни Маляр, як подружки влади, просто плюнула на них. Тим більше, знаєте, дуже цікаво, що в часі синхронно заява Ганни Маляр дуже так цікаво співпала із свіжою заявою Мар'яни Безуглої, яка вважає, що підвищення виплат військовослужбовцям ще на 70 тисяч – це просто включення друкарського станка. А ще у ці ж дні вийшло дуже цікаве таке пояснення від народної депутатки партії «Слуга народу» Євгенії Кравчук, яка намагається переконати, що це ж просто не влада хотіла цієї мобілізації, це кляті західні партнери у нас її вимагали. Таким чином, партія «Слуга народу» хоче зняти з себе відповідальність і перекласти її на наших західних партнерів. Окрім того, давайте будемо відверті, про це мало говорять, але я це відчула в спілкуванні з нашими партнерами на Заході. Вони також дуже уважно слідкували за цими баталіями, за цим нападом популізму та у деяких політичних сил. І вони чесно запитували, а ви збираєтесь воювати? Бо ми ж ми допомагаємо, і дійсно ця допомога вона недостатня, і ми чекаємо голосування цього пакету від Сполучених Штатів. Сподіваюся, що наступного тижня будуть певні хороші новини. Але яким би це був сигнал? Так, сигнал який? Що ми фактично кажемо, що значна частина війська іде додому. Що це означає? Ми ніби що? Збираємося здаватись? А для чого допомагати країні, яка збирається здаватись? Тож, знаєте, якщо пошукати старі інтерв'ю, дуже дивно, що така потужна експерткиня і кандидатка юридичних наук, як Ганна Маляр, ще в листопаді 2023 року розповідала про якісь механізми мобілізації та ротації, але якось за півроку знайшла лише один момент, що, виявляється, в Конституції немає норми про демобілізацію. Зараз ця жінка розповідає про те, що вона героїчно знімає якийсь там гівносеріал про боротьбу українського народу. Але було б не зле зняти одну серію про те, як її саме необдумані слова і постійні сварки із журналістами та пресофіцерами лише негативно впливали на Збройні Сили України та перебіг нашої війни. Тож, яка мораль цього відео? Ганна Маляр і подібні її фахівці мали б лишатися у проєктах телеканалу СТБ а-ля «Вагітна в 16», «Хата на тата» і оця крінжатіна, яка називається «Битва екстрасенсів». Але ніяким чином не можна було випускати цих людей на політичний олімп і брати їх у політичні списки. Інакше отака подруга, як Ганна Маляр, і надалі буде робити кар'єру
зніматиме серіали, зароблятиме на зброї на якомусь там дружньому підприємстві і буде цілуватися в ясна до куми президента Олени Кравець, де буде розповідати позитивні історії про війну. Мене питали, а як ви думаєте, робити весілля чи чекати перемогу? Що робити весілля? Тому що ваше життя припало на той час, коли в країні йде війна, ми боремося за свою державу, але ваше життя не зупинилося. Одружуйтесь, народжуйте дітей, продовжуйте жити. Легко сказати, якщо твій чоловік не мобілізований. Я про чоловіка Ганни Маляр. Що цікаво, Ганна Маляр не стидалася ставити собі високі оцінки за свою мощнішу роботу. Звучало це так. Поки відповідало міністерство за стратегічні комунікації, за те, що фактично як українці мають бачити цю війну у ЗМІ. Таке доволі тривіальне запитання. Якщо взяти 10-бальну шкалу, як би ви оцінили те, що вам вдалося саме в плані інформаційної політики? Що ж скаже нам Ганна Маляр? Мабуть, буде некоректно або нечемно, якщо я буду прямо оцінки сама собі ставити. Але я можу точно сказати вже після деяких от відряджень зараз на Захід, що наша робота оцінюється дуже високо. Із егоцентризмом у цієї пані все гуд. Тож висновок. Ганна Маляр має піти на політичний смітник разом зі своїми працедавцями. А традиційні ЗМІ мають дуже ретельно подумати, чи варто тягнути в політичні експерти все те, що засвітило свій писок на шоу рівня «Вагітна в 16», «Холостяк» та «Говорить Україна». А особливо таких людей не варто тягнути в українську армію, в Міністерство оборони, тому що дуже часто від їх необережних слів і від їх тупизни можуть постраждати живі люди. Живі люди, які колись дивилися на цю Ганну Маляр і думали, що вона цілком адекватна людина. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це були шоу «Бісики». Будь ласка, напишіть коментар під цим відео, поставте лайк для просування його у Ютубі і обов'язково напишіть мені, знаєте, відповідь на таке питання, чи знали ви раніше, хто така Ганна Маляр до її приходу в Міністерство оборони. Ну, а також щира подяка кожному моєму спонсору і Патреону, тому що завдяки вашій підтримці ми маємо змогу розвивати наш канал.